Нам зараз втручатись немає потреби, питання вирішується на місці. Ми сьогодні вже отримали інформацію про створення відповідної комісії, про те, що буде школа робити перше, друге, третє, опитування відповідне, анкетування, щоб всі надали свої пояснення, а тоді це вже буде чітко видно, що там було по факту. Тобто до 2 листопада? Ніяких дій ми вчинювати не будемо, ми чекаємо результати перевірки внутрішньої в школі.